Високі, низенькі, пишні та ріденькі. Новорічні свята не за горами, і кременчужани вже готуються до Нового року. І, звичайно, купують найголовніший атрибут новорічних свят – ялинку. Частина українців переконана, що святкування зараз не на часі. Інші ж твердять, що ялинка цього року не лише про свято, а про незламність духу, а також створення атмосфери свята для дітей. Кожного року встановлено, тому що дітки є маленькі, які ждуть сюди свята, тому вирішили в цьому році поставити. Всіх ставимо, живу. Наверное, скоріше для дітей робимо новорічне свято, чим для себе. Щоб була атмосфера свята, щоб був аромат свята. Ну і, звичайно, щоб діти були щасливі в нашій затишній оселі. Ну, це в першу чергу це атмосфера. Да, і все ж таки оновлювати потрібно. Ми ж розуміємо, що це не вирубування ялинок, а оновлення великих стареньких ялинок. Так що і екологічно чисто. У нас війна, але в дітей ніхто не може забрати свято. Тому люди, як і в прошлому році, позапрошлому році, приходять і купують. Ялинку можна знайти на будь-який смак. Натуральна сосна, збірна ялинка з гілочок або ж просто самі гілочки. Кожен може обрати, що йому до вподоби. Я не думаю, що тільки для мене пріоритетність живої ялинки, тому що в неї є запах. Коли в хату, в квартиру ти заносиш ялинку, в неї вже свій аромат, вже у тебе є настрій новорічний. І вже хочеться хоч якось порадувати себе, своїх близьких, діточок. Ялинка наборно зроблена з віточок сосни, підібрана кожен ряд по-своєму. Стоїть вона добре, сосна кримка, не сипеться. Всі свята новорічні, як потрібно, відстоює. Звичайну ялинку у лісовому господарстві можна придбати за ціну від 90 до 200 гривень. На ринку – від 200 до 800. Цьогорічні ціни на ялинки залишились на тому рівні, як і в прошлому році. Хоча ялинка дуже подорожала, тому що транспортні розходи піднялися. Ну, в принципі, ціни піднялися на все. Ну, ми залишили продажну ціну на тому рівні, що була в прошлому році. Значить, у нас ялинка від 200 гривень. Це десь від метра до півтора метра, і повище там вже зовсім друга ціна. Якщо вона трьохметрова, гривень там 800. Наша ціна від 200 гривень, так як вона зроблена, вона не з лісу не зрубана, і до 1500 гривень. Це дуже великі, це ті постійні клієнти, які беруть, і тільки під замовлення. В основному сама маленька для дитинки 200-500 гривень. Яку новорічну красуню купувати, обирати вам. Адже радуватиме і створюватиме святковий настрій, вона буде саме для вас та вашої родини. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.